В кожному ефірі констатуємо і розповідаємо про те, як герої нині тяжко, складно боронять кордони, зокрема і на Донецькому напрямку, Луганському, навколо Бахмуту. Ваших побратимів зі Свободи знову ж таки чимало там перебуває і вмикаємо в ефірами. Як ви оцінюєте в цьому перспективи на найближчі місяці? Адже здається, що от з огляду на ту риторику, ті заяви і тези, які озвучують в оточенні Путіна в Кремлі, в Росії, от той самий Медведєв буквально зі своїми свіжими заявами зазначає, що Росії найближчим часом буде досить складно, тому що навколо України є чимало згуртованих інших країн, консолідації армії, які нам допомагають, зокрема з озброєнням. Якими будуть ці місяці? Тому що головні бої точаться саме на Донецькому напрямку, і там буде сконцентрована максимальна увага. Але великий наступ очікується в Гурмо, наголошують на кінець весни, початок літа. З якими, скажімо так, настроями військовослужбовці сприймають таку інформацію? Наші, маю на увазі. Великою мірою відповідь на те, що чекає на Україну в найближчі місяці, ми побачили в черговому пакеті військової допомоги, які анонсували для передачі наші закордонні партнери. І мене цей список озброєння потішив найбільше від усіх попередніх. Бо нам нарешті передали пакет, який на 80% приблизно складається з наступального озброєння. Тобто вже не йдеться про те, що хтось там в Європі сумнівається в перемозі України. Ми в цьому були впевнені і ніколи в цьому не сумнівалися. Так, ми дійсно потребували багато видів боєкомплекту, якого бракувало. Ми потребували зразків озброєння в кількості, необхідній кількості. І зараз це для мене було величезне задоволення подивитися на склад пакету і впевнитися в тому, що Захід, весь цивілізований світ вірить в перемогу України і не просто вірить в перемогу колись там, а в найближчому майбутньому. Тобто нам передається зараз наступальне озброєння, і я, і всі хлопці, ми очікуємо, що наш великий український контрнаступ розпочнеться ще в березні місяці, і вже, сподіваюся, до літа Азовське море буде внутрішньоукраїнським морем.